Водночас виборче законодавство потребує негайного вдосконалення, аби президентські перегони, заплановані на 25 травня, відбулися чесно і прозоро. Це вже наголошують фахівці виборчого права. Зокрема, необхідно викреслити норму, яка дозволяє лише трьом членам виборчкомів підписувати протокол про підрахунок голосів. Також треба заборонити вносити зміни у списки виборців у день голосування, аби припинити сумнозвісні каруселі. І негайно варто визначитися, чи подовжити склад чинної ЦВК, чи кардинально її оновити. Адже у 13 з 15 її членів повноважені спливають 1 червня. До того ж, переважно комісія сформована з представників партій регіонів та комуністів. Робити це треба вже зараз, повторюсь, виборчий процес іде. Тобто або новий склад, мінімально заполітизований, максимально професійний, або продовження до кінця виборів повноважень діючого ЦВК з максимальним контролем і бажано зміною керівництва комісії.